Діброва парк – житловий комплекс, продуманий до деталей. Усі 10 будинків розміщені таким чином, що жодна споруда не закриває собою огляд міста. Крізь панорамні вікна ви побачите далекі горизонти та зелені крони дерев на подвір'ї. IB Allianz турбується про добробут майбутніх мешканців. Матеріали для будівництва відповідають високому рівню тепло- та шумоізоляції. На території розташовано 1300 паркомісць та окрема зона паркування для гостей. Для електрокарів ми обладнали точками підзарядки наземні стоянки. Великий зелений оазис на території. Спортивні секції, 8 дитячих майданчиків, зони для відпочинку та велодоріжка, що веде прямісінько в парк Сирецький Гай. Жити в Діброва парк драйвово. Поряд станція метро Мостицька та власний торгівельний центр, де ви знайдете все, що необхідно. Продуктові магазини, кав'ярні та фірмові бутіки. Після насиченого робочого дня відпочивайте у колі друзів і рідних в улюбленому ресторані, що біля вашого будинку. Діброва парк для тих, хто цінить зелений оазис за вікном та насолоджується бурхливим життям мегаполісу. Діброва парк – це природньо.